Відбулося чергове засідання Координаційного комітету допомоги пораненим учасникам АТО. Члени комітету розглянули шляхи вирішення невідкладних питань, пов'язаних із задоволенням потреб сімей загиблих та поранених учасників АТО, а також самих бійців, які потребують допомоги. Намагалися вникнути у порядок денний і наші кореспонденти. Кількість загиблих з нашої області в зоні АТО становить 69 осіб, поранених – 340. На сьогоднішній день окреслено потреби 330 сімей загиблих, поранених і нині воюючих учасників АТО. Найбільша сьогодні нагальна потреба – це є забезпечення одноразовою матеріальною допомогою. Тому нам прийдеться на чергову сесію виносити додатковий проект, внести зміни. Потреба у земельних ділянках теж значно переважає пропозицію, також не вистачає коштів на придбання житла. Визначається комісія, яка є створена розпорядженням голови, вона засідає. Перша умова – це мають всі перебувати на чергах. Лікування, реабілітація та оздоровлення відбувається краще, і є надія, що так буде і надалі. Ми сьогодні маємо можливість оздоровлювати не тільки родини загиблих, поранених, а і добровольчі батальйони, і всі ті категорії, які на сьогоднішній день знаходяться. І крім цього, у нас є придбані путівки, правда, в Закарпатті. Закарпаття на санаторії Карпати, і на минулій сесії обласної ради нам вдалося знову 95 тисяч виділити з обласного бюджету. Ми будемо мати можливість закупити для реабілітації наших вояків в Черчі. Капітальний ремонт житла тих, що мають статус учасника бойових дій, потребує капіталовкладень, бо зима традиційно настане несподівано. Також на контролі комітету питання надання субсидій для оплати комунальних послуг. Державний бюджет на сьогодні не передбачає задоволення усіх потреб, які виникають внаслідок поранень чи загибелі українських бійців у зоні АТО. Та все ж кошти виділяються і на придбання квартир, і для оздоровлення учасників бойових дій. Медично-психологічні центри плануються в Коломиї та Івано-Франківську, а найбільш готовим до такої місії є відпочинковий комплекс у Гуті. Ви знаєте, що у нас рішення сесії було по Гуті розірвати дану угоду між Роснафто, так як угода була заключена між Кабінетом міністрів тодішнім Януковича і Кабінетом міністрів Росії. В Росії угода не ратифікована, тому якщо на сьогоднішній день Кабінет міністрів розриває дану угоду, ми переймаємо даний об'єкт Гута на комунальну власність області і відповідно корпус практично готовий з тренажерами і з плавальним басейном.